Он ваш. Ты что, с нами поедешь? Он сядет, будет сидеть. Ты с нами поедешь? Да? С нами? Ну, пожалуйста. Ну, поехали. В складі евакуаційної групи перебували в місті Красногорівка, де відпрацьовували сім'ї з дітьми з приводу евакуації. Там навіть для тварин небезпечно, тому собака до нас, мабуть, і звернулася з таким проханням про евакуацію. Я більше ніяк це пояснити не можу, бо поклала голову на коліна і лапи, і почали з нею спілкуватись. Коли спитали у людей, що то за собака, відповіли, що покинута власниками. Її собаку то вони підгодовують трошки, щоб вона не померла там. Пішли. Поїхали. Тварини також спілкуються з нами, і ті, хто хоче виїхати, також до нас підходять. Вони відчувають, що можемо допомогти, і вона від нас не відходила, і сама ж і залізла, сіла в автомобілі, з нами і була. Буран, іди ложись. Іди ложись, хорош. Впродовж усього робочого дня їздила, член екіпажу нашого була, ми її підгодовували, дівчата в одній із столових також їй їжу надали. І вона з нами перебувала. Діткам її показували, вона зовсім не агресивна і дуже лагідна була. І от ми з нею весь день і пробули. Тварини відчувають той страх і відчувають потребу в захисті. Дік, стой. Дік. Зустрічають собаки білих янголів, бо знають, що щось смачненьке привезли, да, Вася? Люди під'їжджали, говорю, покидали. І це вони тільки собі і ще й собакам, да? А що робити? Впродовж 2020 року безліч разів привозили, більше 10 тварин. В розміщенні таких тварин нам допомагає притулок для тварин, який перебуває в місті Курахове. Давай тогда открывай вот эту. Давай, камеру. Я тебя снесу. Пошли. Да. И сейчас надо ему будет водичку поставить, после кашу туда. Давай, иди поставить. Сюда. Иди, мой зайчик. Давай, может, я. Иди, мой зайчик. Иди, иди, маленький. Пошли. Хороший. Вася с Володей привезли нам с Красногоровки. Говорят, подобрали там. Он милый к людям, он ласковый, он лезет, чтобы ты его погладил, он с тобой здоровается, он разговаривает. Ну а эти, если начинают наседать, он так сразу как рыкнет, они все раз по кроватям. Буран был в самотній Красногорівці, а зараз завдяки нашим білим янголам тепер в нього є маленька, але сім'я. В нас у відділку мешкають дві собачки, яких також приютили. Одна пуля її кличуть, так вона постраждала від поганих людей. Ну так наші хлопці її підлікували і дбають про неї. А є ще один Бім у нас там мешкає. Дуже компанійський у нас і колектив дуже тепло до них, до цих тварин відноситься. Перш за все, до тварин потрібно відноситись людяно і розуміти те, що вони лишаються непризволяще, а без допомоги великий шанс у них загинути. Таке прохання до людей, якомога більше допомагати братам нашим меншим.